Бачите, любые друзья, то есть для Раши. Внимание! Государственная граница Украины. Проход и проезд запрещен. Теперь на эту сторону, хлопцы, я вас благаю. Бачите? А то є увага. Державний кордон України. Прохід і проїзд заборонено. То що значить? Що то є йобаний маскар? Звідтіля сюди йде. Немає ходити. А воно падло ходить.